Російський олігарх Роман Абрамович зустрічався з наслідним принцем Саудівської Аравії в Ар-Рияді наприкінці серпня в рамках переговорів щодо обміну полоненими між Україною та Росією. Про це повідомляє Bloomberg з посиланням на три джерела. Після обміну, за даними британських ЗМІ, Абрамович привітав п'ятьох звільнених британців на борту приватного літака, який прямував до Саудівської Аравії з Росії, і вручив їм айфони, щоб вони могли зателефонувати рідним і сказати, що повертаються додому. Прес-служба самого російського олігарха не відповіла на прохання щодо коментаря про участь Абрамовича у посередництві. На брифінгу за результатами обміну полонених керівник головного управління розвідки Кирило Буданов не відповів на питання щодо участі Абрамовича в обміні полоненими, зазначивши, що це може зірвати інші операції.